Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Її сину міг би позаздрити будь-який середньостатистичний школяр, тому що Назар здобуває освіту вдома, встановлює графік навчання разом з мамою, а тернополянка Олена Пригода виступає в ролі вчителя для свого сина, і сьогодні вона у нас в гостях. Доброго ранку! Доброго ранку. Знаєте, нам насамперед дуже цікаво, що це є таке хомскулінг і наскільки взагалі це явище є поширено в Україні? Ну, хомскулінг – це, ну, якби така народна назва індивідуальної форми здобуття освіти, яка, ну, абсолютно легальна, законна, ну, у нас в Україні і, ну, один з варіантів отримання освіти. І, ну, подають, ну, такі дані, що десь приблизно 54 тисячі дітей в Україні навчаються таким способом на даний момент, але, ну, якби це число збільшується, зазвичай, ну, так. Вирішує, так? Так. Переважно, ну, якось це... більше вирішується та на це і, ну, бачить переваги в такій формі. Тобто Україна зараз дозволяє, батьки повинні заповнити якусь анкету, так, чи написати якусь заяву стосовно того, що дитина буде навчатися індивідуально вдома, так? Ну, там є, процес, там є три якби варіанти, як це може відбуватись. Це екстернат, це педагогічний патронаж, це коли, ну, додому ходять вчителі, викладачі, та, ну, але це, ну, зазвичай якісь там мають бути умови, ну, потреби у дитини для цього. І така нова форма навчання – це сімейна або домашня форма навчання. Це, ну, буквально вона рік як існує, але з цього року, ну, якось її так більше запроваджують. Так. Чим загалом обумовлений ваш вибір? Чому ви вирішили саме надати увагу саме такому способу отримання знань, навчання, освіти? Чи довго наважувалися на цей крок? Чи, можливо, у вас хтось відмовляв від цього рішення? А може, навпаки, просив син, я не хочу йти в ту школу. Давайте, мамо, ви. Так, як ви казали, там дійсно сину говорять, тебе що, мама вдома вчить? Вау, як тобі пощастило, класно тобі. Ну, ми думали про таку форму навчання десь за рік до того, як дитина пішла в перший клас. Тому що у нас перед очима був приклад наших знайомих, які, ну, успішно вже вчили своїх дітей років там 4, ну, тобто ми бачили, що це реально, що, ну, діти нормальні, ну, все а добре. А для цього важливо мати освіту вчителя, чи це не важливо? Ну, якщо ви в стані там прочитати підручник 1-4 класу, ну, то, в принципі... Хоча іноді з математики там такі задачки можуть бути, ну, що так, треба подумати. Ну, так, але це, ну, навчання вдома можна організувати дуже по-різному. І в цьому дуже велика перевага. Що можна і самому вчити, і наймати репетиторів, і водити там в якісь центри, де в, ну, з дитиною займаються там якимись профільними, ну, там, наприклад, моєму сину дуже близько програмування, і, ну, він там проходить рівні до програмування, ну, тобто це, ну, те, чим дитина більше цікавиться там. Ну, тобто, я маю вищу освіту, в принципі, мого рівня освіти вистачає для того, щоб вчити дитину до 11 класу. Я так розумію, що ви, якщо я не помиляюся, навіть навчаєте інших дітей, не тільки свого сина. Так, це був експеримент такий в цьому році, і, ну, це був чудовий такий цікавий досвід, бо, ну, саме в такій формі навчання, ну, задовільнялась така потреба в спілкуванні. Ну, але там були свої мінуси, ну, там ще діти були різних класів, це був 4 клас, 3 клас і ще 2 дошкільнятка було. Ну, тобто, якби це був один клас, було б простіше. Ну, якби це такий, так. Ну, але було весело. Цей рік було дуже весело. Так. Ми так розуміємо, що діти, які навчаються в рамках проекту «Хомскулінг», вони мають свій особистий кабінет, так, на сайті, і вони мають проходити там, от,
тести, щоб перевірити, насправді, от, чого вони досягнули, а чого вони не навчилися, чи навпаки? Ну, це ви говорите про дистанційну форму навчання. Це, в принципі, в будь-якій індивідуальній формі навчання може використовуватись дистанційна, або елементи, або є школи, в яких є ліцензія на дистанційне навчання. І ми вчились на всіх формах освіти, які тільки можна. Тобто самостійно обирали для себе якийсь сайт? Я що намагаюся донести і своїм близьким, там, родичам, і друзям, і хто цікавиться домашнім навчанням, що школа – це послуга, яка надається. І ми маємо право обирати. Обирати школу, обирати форму навчання. І так само ми пробували, і в школі був син, вчився, і екстернат при цій школі, і дистанційне навчання, так як ви говорите, що є особистий кабінет, там і робиш завдання, якісь там тести проходяться протягом року, і екстернат в школі в іншому місті. Тобто, і зараз ми в цьому році вирішили спробувати ту нову форму освіти, це сімейне навчання в школі за місцем проживання. Ось цікаво все-таки дізнатися, чому саме хоумскулінг. Ми перед 1 вересня дуже часто запрошували до себе гостей, з якими говорили про освіту, про реформу освіти, зокрема про нову українську школу. Ви, напевно, знаєте деякі положення цього нововведення. І чи ви погоджуєтеся з ними, чи вважаєте, що ці нововведення допоможуть успішності нашим учням, чи все-таки ви все віддаєте перевагу хоумскулінгу і чому саме? Це, власне, була причина, чому ми перейшли на домашнє навчання. Це якась така глобальна криза школи в Україні, про яку говорять всі, і міністр освіти перша про це почала говорити і запроваджувати цю нову українську школу. Але, на жаль, мій старший син ніяким боком вже не попадав ні в які зміни. І це така причина, ми вирішили не чекати, коли поміняється школа, стане більш дружньою до дітей, більш актуальною і сучасною. І вирішили спробувати самі. З молодшою дочкою ми ще вагаємось, ми ще думаємо. Вона ще в перший клас не прийшла, так? Вона ще маленька, ще десь або другий рік, або через рік вона може йти до школи. І взагалі сама концепція нової української школи мені дуже подобається. Це якраз, якщо реалізувати всі пункти, так, як задумано, це буде супер хороша, класна, сучасна школа. Якщо ще, правда, зменшити кількість учнів з 30-40 до 20, то взагалі буде ідеальний варіант. І я навіть проходила курси для вчителів нової української школи, ті дистанційні, які проходили всі вчителі перших класів, які беруть дітей в нову українську школу. І я знаю, що там має бути, і це дуже класно. Але питання в тому, як воно реалізується у нас, це вже друге питання. І я розумію, що процес реформ, він важкий. Важко щось поміняти, те, що було усталене руками. І я не знаю, скільки на це років треба. Вчителів, які звикли до такої консервативності. Це в першу чергу треба в голові поміняти своє ставлення. І це перше, з чим я стикнулася, коли я сама почала вчити свого сина, це міняти свої власні установки про стандартне навчання, про так, як має бути, те, що прошито з тим, як я вчилась. Ось ви згадали вже про те, що Назар задоволений своїм способом отримання знань, але все-таки вільний графік, чи не робить це якісь такі перешкоди до здобуття інформації, нової освіти, тому що іноді можна розлінитися? Чи немає такого? Дивіться, ми всі люди, навіть дорослі люди, вони інколи втомлюються, лінуються, інколи щось не хочеться, інколи ми розуміємо, що треба, не хочеться, але треба, ладно, буду робити. Так само, діти – це ті самі люди. Буває по-різному, але вільний графік, напевно,
Ну, з одного боку, може розслабляти, а з іншого боку, ну, може виявляти те, що дійсно цікаво дитині. І, ну, мотивація якось, така своєрідна. Так, і знімає стрес певний, в якому, ну, як говорять психологи, та, що в стресі дитина не сприймає нової інформації. А не прокладається отак, так. А син, ну, або а ви його будете, кажу, боже, сину, вставай, я все, от, в школа, мама та школа вдома, значить тако, на 16:00 я сплю до другої. Дивіться, ми пробували по-різному. Ми пробували абсолютно по-різному. І це також велика перевага домашнього навчання. Що можна, є варіант, є, можна переформатувати все. Можна пробувати різні варіанти і, ну, шукати найкращий для вашої сім'ї, для зміни, ну, бо для роботи міняються батьків, обставини. Також та, є робота, там, та, яка робота, ну, тобто все можна підлаштувати. І під ритми дитини, під, ну, в індивідуальні особливості, так, сприйняття інформації. Так. І у нас був і якийсь так більш-менш жорсткий графік, і ми все ж таки прийшли до більш вільного графіку, і нам зайшов спосіб блочний такий, блок математики. Ну, якось день більше, ну, не розділений там на 5, наприклад, уроків, а це 2 урока, але так більш заглиблено. Ну, і, ну, якось так нам більше зайшло. Та. Ну, але, ну, власне, все можна поміняти дуже швидко. От, в порівнянні зі школою, де реформи проходять довго, міняються, поки там зворотній зв'язок, ефективність, то ти дуже швидко бачиш, що ефективно, що ні. І, ну, я як мама-вчитель, у мене нема ілюзій з приводу знань мого сина. Я бачу, що він знає, а що він не знає. Ну, оцінювання немає, ви його не оцінюєте? Ну, оцінювання тільки порівняння його, як він минулого був рівень, разу, та з тим, якого він рівню досягнув. Ну, якби є формальне оцінювання в школах, які, ну, приймають, але, ну, у нас нема оцінювання. Якщо у вас, друзі, виникають питання, вас зацікавила розмова наша, телефонуйте нам в студію, телефони бачите на своїх екранах. Знаєте, от хочу сказати, зараз десь от діти біля батьків у своїх каже: мамо, Ти чула? Хочу. Я теж так хочу. Так, я кажу: батьки, вибачте. Насправді можна вчитись вдома. Мені цікаво дізнатися, наскільки фінансово цей спосіб здобуття освіти затратніший. І не тільки фінансово, тому що і час ви затрачаєте, сили, енергію. Ну, знову ж таки, все можна організувати по-різному. Це може бути, ну, по-фінансово безкоштовно, може бути дорого. Ну, залежить від, ну, наймаємо репетиторів, там, ідемо ми в платну школу, чи йдемо в школу за містом проживання безкоштовно. Ну, тобто, по часу так само. Можна, ну, мамі повністю вчити все, можна частково там комусь доручати, ну, якісь там предмети. Ну, тобто, вже ми дійшли до того, що я частину предметів я даю сину на вивчення самостійно. Тобто, вже на 4-й рік навчання дитина вже більше навчилась, ну, вчитись сама. І це, до речі, ну, дуже такий, ну, наша, одна з наших цілей насправді. Бо вчитись самостійно тому, що ти хочеш, це, ну, дуже хороша навичка і для дітей, і для дорослих. Ми поговорили про переваги хомскулінгу. Чи, можливо, є якісь недоліки, які варто виокремити вам? Ну, знову ж таки, підходить чи не підходить сім'ї конкретній. Там, ну, зазвичай, якщо з дітками важко в школі, то вдома, ну, буває, та, то вдома також буде важче. Якщо діти легко вчаться, там швидко схоплюють інформацію, там, ну, з дуже гарними оцінками, такі діти проходять річну програму за півроку. Ну, тобто з ними легше. Ну, тому це все дуже суб'єктивно. Ну, з таких класичних, про що говорять, недоліки, це про соціалізація там, і спілкування, ну, про яке треба думати, додатково організовувати. Бо якби само по собі воно, ну, це межа, коло сім'ї, це також соціалізація. Мама, там, сестра і старший брат, ну, тобто це вже основна перша ланка, та, так? Та, то це соціум і це базовий елемент соціалізації. Інститут. Без якого жодна школа,
не дасть ніякої соціалізації. А все-таки тоді яким чином? Потім там вже нашаровується спілкування з іншими дорослими, з іншими дітьми. І в ідеальній соціалізації це має бути різновікова група. Це від бабусі, дідусі, там, дорослі, діти старші, діти молодші. Це повноцінна соціалізація. І в різних обставинах, там, і в магазині, в школі, грубо кажучи, в різних соціальних ролях. Все-таки ви роботи... Я все ж таки схиляюсь до того, що школа вона не дає повноцінної соціалізації. Якщо є тільки школа, а нема сім'ї, немає соціалізації поза школою, то це не буде повноцінна соціалізація. Ви все-таки переконані, що ваш син належно соціалізований, він спілкується з різними категоріями людей, так і віковими категоріями? Так, мені про це треба пам'ятати. І вже, слава Богу, дитина виросла і вже може самостійно задовільнити свою потребу в спілкуванні. Вже він може сам подзвонити, домовитись з друзями, зустрітись. І це знімає частину моєї відповідальності. Ще на завершення, дуже коротко. Насамперед, хочеться, щоб ви нагадали, в рамках хомскулінг можна навчатися всі 11 років. Отак? Так, 11 років. Абсолютно той самий атестат. А після того, так, як буде проходити атестація, але дуже коротко? Після того це так, як вирішить дитина. Я не наполягаю на тому, щоб він йшов в університет, це буде його вибір. Залежить від того, ким він захоче бути. Але якщо хоче йти в університет? Якщо захоче йти в університет, то він здасть ЗНО, як всі. Але щоб отримати атестат? Атестат в нього буде, звичайний атестат, як у всіх. Але йому потрібно буде здавати... ЗНО він так само буде здавати, як всі. Державні іспити. Так, державні іспити. Тобто це абсолютно атестат нічим не відрізняється від атестату звичайної дитини. Дуже дякуємо вам. У нас зараз в гостях Олена Пригода, тернополянка. Дуже класна мама, яка вчить свою дитину вдома в рамках проєкту «Homeschooling». Ми вам дякуємо, що завітали на студію і бажаємо хорошого та вдалого дня. Файний ранок продовжується. Наш добрий знайомий священник, який називає себе Падре Серж, продовжує ділитися з файним ранком своїми повчальними відеоуроками. У цьому випуску він пояснить, чому ми молимося за помилку.